І поки у ворога все розвалюється, в Україні на Запоріжжі все тримається. І соціальні виплати є, і видача гуманітарної допомоги, і генератори постачаються. До роботи залучаються всі – правоохоронці, рятувальники, волонтери. З початку березня в одній з громад Полугівського району не було електрики. Через постійні обстріли ворога фахівці не могли відремонтувати мережу. Влітку були встановлені дизельні генератори, але, як показав час, у їхньому використанні є свої недоліки. Тому була побудована додаткова лінія електромереж, щоб забезпечити мінімальні потреби людей. Уже люди зі світлом, люди з енергією, які півроку не мали її стабільно, і це вже добре. Маленька, але перемога наших енергетиків. Дякую їм, дякую місцевій владі, яка займалася цим всім, ну і всім причетним, хто робить свою роботу якісно і своєчасно. Не забувають і про мешканців тимчасово окупованих територій. Так, загальна сума соціальних виплат жителям Мелітополя у листопаді від Мінсоцполітики склала понад 14 мільйонів гривень. В державному бюджеті на 2023 рік також враховані всі соціальні видатки. Будуть виплачуватися всі пенсії нашим пенсіонерам, в тому числі на тимчасово окупованих територіях, всім службовцям, які не зрадили, не сколаборували та продовжують працювати на нашу державу України та на її громадян. Це все незважаючи на те, що рашисти десятки разів, сотні разів, тисячі разів казали про те, що Україна забуде про своїх мешканців, Україна припине виплачувати пенсії, заробітні плати вчителям, лікарям і так далі. Цього не буде. Внутрішньо переміщені особи продовжують отримувати гуманітарну допомогу. Не залишаються без уваги також жителі прифронтових громад. В Оріхові працює гуманітарний штаб, і хоча місце роздачі допомоги було розбомблене, робота не припинилася. На сьогодні гуманітарна допомога видається. Видається як на кожного члена сім'ї, які залишилися на території, так і на родину. Гуманітарної катастрофи нема. Ну, звичайно, не так, як хотілося би, але наразі наші люди отримують пакети до 20 кілограмів продуктових наборів і коробки теж по 17-15 кілограм такого довготривалого зберігання. До цієї роботи залучаються правоохоронці, рятувальники і волонтери. Продовжуємо робити добрі справи, веземо постільне білье, одіяло, хлібушок людям, ті, які постраждали від обстрілів на дальні райони, ті, які не можуть дійти пішком. Все буде Україна!